взагалі піариться лише ця людина, яка пов'язує себе із міліцією, з правим сектором, до речі, до якого він не має жодного відношення. Це я можу заявити як представник правого сектора Херсонської області, що не до Яриша, ні до правого сектора Києва і люди, які з ними приїхали, відношення не мають. У мене питання, чому він заявив офіційно, що він дав дозвіл правому сектору піляти там дерева на дровах? І ці всі відомості розповсюдили новоросійські сепарські сайти. Мені важко коментувати заяви іншого заступника. Мені хочеться, щоб цей заступник зараз тут з'явився. Спитати в нього особисто. Розумієш, що ви не можете на це відповідати. Але це ваш колега. Давайте так договоримося. Я буду відповідати за вопроси, на вопроси, які касаються мене. Ми удалимося. Звинувачений комбат батальйону. Я відразу зв'язалася з Ярошем Пінітоном. Це друг літун Андрій Стемпицький. Він командир добровольчого українського корпусу. Відразу зв'язалася і Служба безпеки почала розслідування. Зараз по фактам розслідування ми повідомимо результати. Я вважаю, що люди, які причетні до злочину, там є злочин на 500 000 гривень. Я вчора була в казачих лагерях. У мене є фото, відео, факти, документація цього злочину. І люди, які від нас, від правого сектору, вони будуть покарані. У мене питання, чи буде за свій довгий язик балакучий, покараний Ян Кива, який зараз є плямом на вашій організації. І він паскудить все, що ви робите, якщо ви робите щось добре. Це перше питання. І друге, чи буде міліцією там відкручена кримінальна справа? Тому що це є злочин. Поїдьте, будь ласка, в казачі лагері, тут є представник, тут є представник. І подивіться, скільки лісу там знищено, посаженого десь біля 60 років тому. Знищені є фотографії ці пні, які дійсно молоді здорові дерева. 300 гектар, Наталя. Ну, 350 гектар – це за 3 роки, а зараз пів гектара – за 2 дні. Там виробили, ми вчора були, нас запросили представники, там буде звіт, от Валя була. В любому случае буде дана оцінка. Це є офіційна заява, це є представники преси, будь ласка. Я прошу, щоб після моєї заяви ви розбудили карну справу. І я вам це обіцяю, і ніяк інакше бути не може. Тобто є заявлення, є досудебне розслідування, якщо воно преступлення. В даному випадку я слышу признаки преступлення з ваших уст. Естественно, мы проведем судебное расследование. Нет, я теперь дополню. Я дополню то, что еще не сказано в этой справе.